Слава Україні, шановна громада! Ви дивитеся «Час онлайн». Мене звати Марія Скібінська, і сьогодні ми говоримо з нашими воїнами. Це військові 119-ї окремої бригади ТРО «Стас» і «Маргарита». Будемо говорити про ситуацію на Донецькому напрямку, а також, не дивлячись на дуже вкрай важку ситуацію, наші військові все-таки мають хоч хвилиночку і невелику змогу поговорити з нами. І поговоримо також про прекрасну, про весну, про історію кохання, тому що життя триває, не дивлячись ні на що. Що ж, Стас і Маргарита, вітаю вас на п'ятому, дуже раді бачите. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на вашій ділянці фронту? Зараз ми знаходимося на Донецькому напрямку. Ситуація дуже складна, в принципі, контрольована. Ми намагаємось боротися за кожен клаптик нашої української землі. І робимо все можливе. Запитаю вас насправді про поведінку окупанта, ворога. Чим найбільше вони зараз дошкуляють, чим вони гатять? Тому що, якщо порівнювати, наприклад, Лимано-Куп'янський напрямок чи Харківщину, ми можемо сказати, що вони найбільше зараз б'ють кабами. Що відбувається у вас? І наскільки щільно працює артилерія ворога? На даний час артилерія ворога дуже сильно і дуже щільно обстрілює наші позиції, наші домівки, будівлі. І з кожним днем все більше і більше обстрілює. Так, вони дуже сильно і дуже часто використовують FPV-дрони, їх дуже багато. І увечері це просто якийсь рів бджіл. Тобто вони використовують дрони, які можуть працювати в темний період доби, так? Так, ці дрони оснащені тепловізорами, і вони працюють в більшості це увечері або вночі. Ага, їх, тобто... їх набагато складніше тоді збити. Якщо вони працюють ввечері, їх набагато менше помітно. І за рахунок цього вони виграють, скажімо так. От, що їх дуже багато насправді. І особливо, та, особливо в темний час доби. Ну що ж, ми все-таки сподіваємося, що анонсоване керівництвом нашої держави виробництво дронів все-таки буде запущено максимально швидкі строки, і ми зможемо відповідати ворогу тим самим, а можливо ще й сильніше. А ви, маючи розмову з представниками вашої бригади, я знаю, що, на жаль, враховуючи ситуацію важку і реально величезні обстріли щільні, ви маєте втрати по техніці. Що саме знищив ворог? Розкажіть, будь ласка. За рахунок артобстрілів та FPV-дронів знищується дуже багато легкої техніки. Ця техніка потрібна для військової частини, для виконання бойових завдань, навіть там привезти харчі або БК, продукти, все що завгодно. І автотехніка знищується. І це для них... Ну, дуже сильна ціль, використовувати їм краще скинути на автомобіль. В автомобіль вони в будь-якому випадку задінуть людину. От, і тому, ну, якось так останнім часом ця ситуація прям максимально зросла на нашому напрямку. Можливо, і в інших, я не буду казати за інших, але у нас з цим дуже великі проблеми, на жаль. Друзі, що ж, я хочу анонсувати великий збір для 119-ї бригади. Їм дуже потрібні пікапи. Дані по збору ви будете бачити в описі до цього відео. Тож дуже прошу, долучіться, допоможіть нашим воїнам захищати нашу країну. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви поставите лайк, поділитеся цим відео. Я також дуже прошу вас в коментарях написати, звідки ви нас дивитеся і чи добре вам чути. Що ж, а ми продовжуємо. Я хочу запитати, насправді, у вас, як ви потрапили до лав ЗСУ і, насправді, як ви опинилися в одному підрозділі? 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення. От, ми зі Станіславом ще поки не жили разом. У нас була домовленість, ми заздалегідь якось так слідкували за новинами і, в принципі, підозрювали, що щось може відбуватися. Але ж, звичайно ж таки, ніхто не сподівався, що саме така ситуація, і настільки сильно вони зайдуть на нашу територію. От. І тому ми, в принципі, були до цього готові. У мене був складений тривожний рюкзак для мене та для мого кота. От. У нас була домовленість, що Станіслав в будь-який момент, просто через 15 хвилин, буде біля мого будинку, забере мене, і далі вже будемо вирішувати по факту. От. Ну, в принципі, так воно і відбулося. Одразу там я прокинулася, мені дзвонив Станіслав і каже, що все почалося. Типу, я буду в тебе через 15 хвилин. Я швиденько зібралася, дивлюся вікно, сусіди там вже грузять свої речі в автомобілі. Я швиденько цієї чекала Станіслава. Станіслав виходить, відвіз мене до моїх батьків, бо
я жила в багатоповерховому будинку, а батьки мої в, ну, приватному секторі. От, і там, ну, більш безпечно було. От, залишив, в принципі, мене і відправився в військкомат, можна так сказати. От. Ну, і далі історія продовжувалася. Він був на фронті, тому що Чернігів був в оточенні. От. І, в принципі, я постійно його задовблювала цим питанням і кажу: Станіслав, забери мене, давай я щось буду робити. Давай там я буду їсти готувати і тому подібне. А він завжди мені казав, що Маргарита, армія – це дуже складно. Я кажу: Станіслав, я хочу. От, ну, у мене ще така ситуація, що батьки в мене працюють в критичній інфраструктурі, брат у мене в ДСНС, і я залишилась одна, вони щось роблять, а я просто сижу і нічого не роблю. От, ну і коли вже вони трохи відійшли від Чернігова, тоді я вже кажу: Станіслав, все, я хочу. Він каже: ти впевнена? Я кажу: впевнена, хочу. Ну і отак от, в принципі, і відвіз така... воєнкомат. Да, і відвіз мене в військкомат. От я потрапила в збройну. Маргарита, а як взагалі батьки поставилися до вашого рішення? Ну, тобто ви, в принципі, ви дівчина, ви це ваше, ну, по суті, ваше рішення, ваша, це вам, ви не військово зобов'язані, так? В принципі, це таке от вольове рішення, це насправді. Ну, батьки в мене так дуже лояльні. І я переживаю особливо за реакцію мами. От, коли я про це сказала, кажу: мам, все, я хочу йти в Збройні Сили, я хочу захищати Україну. І я дуже зраділа, ну, от від її реакції. Вона мені сказала: Маргарита, ти можеш сидіти в Чернігові в багатоповерховій, ну, в багатоповерховому будинку, і туди може прилетіти ракета. Ти можеш бути на Донбасі і тебе обходити кожна пуля. Тому каже: це твій вибір. А ти сама його, що хочеш, то йди. Ну і якось так. Звичайно, що зараз вони дуже переживають, що батько, що мама постійно пишуть. Не завжди, звичайно, є можливість їм відповідати, але по можливості стараємось. От, і вони пають, але підтримують мене і кажуть, щоб я ніколи не здавалася. А взагалі, Маргарита, Стаса, от очікування реальність. Ви ж не були професійними військовими, тобто ви, по суті, добровольці. Так, люди, які пішли до лав ЗСУ захищати Україну. А от наскільки... Просто зараз триває мобілізація, так? І ми чекаємо в лави ЗСУ українців, які будуть і надалі йти захищати Україну, тому що дійсно треба і ротація, треба і демобілізація, і треба дати перепочити людям, які воюють вже майже 3 роки, так? Більше, ніж 3 роки. А от що для вас, Збройні Сили України, що ви там побачили? От якісь відчуття? От Маргарита, напевно, навіть цікаво, от як все-таки жінка в лавах Збройних Сил України. Ну, трохи є важкувато морально. Більше, напевно, чим фізично, оскільки ти дуже рідко буваєш вдома, ти не можеш просто зірватися, поїхати в відпустку, ти не можеш щось запланувати на завтра, навіть на ближайші 2 години, тому що ти не знаєш, що буде відбуватися. Ну, тут такий темп, що постійно якісь зміни йдуть, і ти не можеш щось планувати нормально. От. Так, в принципі, я не можу сказати, що там прям суперскладно іменно саме фізично. Більше складно морально. З-за того, що там, ну, от я ж кажу, що не бачиш рідних, не можеш щось планувати. Я от люблю там, щоб в мене там була запланована на цілий тиждень, на цілий місяць. Там я от знаю, що от в суботу я йду туди, та в п'ятницю зустрінусь з тим-то. І от, а зараз так не виходить, на жаль. От, ну і складнувато буває інколи в умовах, коли там немає, наприклад, води, там дуже складно мити волосся і тому подібне. От такі, ну, більш побутові, скажімо, проблеми є. Але насправді адаптувалися, так? Адаптувалися до цього? Ти з часом, ну, звикаєш до цих умов, підлаштовуєшся, щось придумуєш і тому подібне. Тобто, ну, в принципі, можна підлаштуватися. Стасе, а для вас, от чим стали Збройні Сили України, як для вас ось, по суті, ви так само з цивільного життя потрапили в армію, от і не просто в армію, а в бойові дії, да? От що для вас по відчуттям? І насправді я запитаю для вас обох, який день був спочатку повномасштабний, найважчим, або який момент був найскладнішим? Складніший день – це, мабуть, навіть не день, а це перший, другий тиждень збройної агресії. Тому що ти не розумієш, що робити. Тобто є команда там видвинутись туди-то, ну, кудись, ось, і у тебе є тільки автомат і все. І ти не очікуєш
нічого. Тобто ти сидиш і чекаєш. Штурм не йдеш, сидиш і чекаєш. То артилерія прилетить, то танчик відпрацює. І ну, це дуже сильно важко розуміти, що взагалі відбувається, оскільки ну, цивільне життя і тут бамс, як то кажуть, все сіре, горить, і якось треба вижити. Тут насправді психологічно, так, ось те, що просто і очікування невідомого, так? От просто те, що незрозумілі обставини, і що буде далі. Тобто, коли ти розумієш, що буде відбуватися, ти якось плюс-мінус можеш психологічно адаптуватися до цього, так? А так насправді складно. Ви воюєте в складі з 119-ї бригади. Розкажіть трошки про свій підрозділ, будь ласка. Ми зараз штабні працівники. Я не можу сказати, що нам там якось складніше, ніж тим хлопцям, які знаходяться в окопах. Але все одно це морально дуже складно, тому що кожен день там передають по рації, що там в тебе поранені, і там ви втратили техніку і тому подібне. І це дуже складно саме морально. От я би так сказала. Я вже в армії більше 2 років і вже адаптувався до цього важкого, що було, де та й якось, ну, я нічого не можу сказати з цього приводу, тому що мені, ну, я звик. Ну, тобто ви адаптувалися. Ну, насправді, знаєте, чому так, напевне? Якби ви були кадровим військовим чи людина, яка, по суті, вже була в Збройних силах України, вам було б з чим порівнювати. А, по суті, ви прийшли, напевне, в армію, і вас це от факту як є. Так? Оце така данність, і я маю до того адаптуватися. Я вас хочу запитати про дуже таке нагальне питання. В країні триває мобілізація, так? Зараз Верховна Рада розробляє новий закон про мобілізацію. От, на вашу думку, як військових, які моменти, які пункти в цьому законі є надзвичайно важливими, і вони мають бути обов'язково враховані? По-перше, повинно, щоб працював нормальний рекрутинг в ТЦК. ТЦК повинні дійсно відбирати людей і надсилати до військових частин тих, котрі хочуть і можуть захищати Україну, а не тих, кого вони виловили на вулиці. Дуже гостро стоїть питання щодо укомплектації підрозділів, тому що людей фахової підготовки дуже мало. І це велика проблема у всіх підрозділах, не тільки в нашому, але по всій Україні. І тому я вважаю, що якщо приймуть цей закон про мобілізацію, то життя у військових стане краще. Ну, ми знаємо, що деякі бригади насправді вдаються вже до рекрутингу напряму, тобто вони собі шукають людей у підрозділ самостійно, і ми маємо приклад, наприклад, доволі вдалий, успішний, це 3-я штурмова бригада, тобто в них їм це вдалося, так? В принципі, по цьому ж іде напрямку і Азов. Але я вас хочу запитати ще, по суті, про ваш підрозділ, про вашу бригаду, які саме посади у вас вакантні, кого ви шукаєте до себе? Зараз, в принципі, ми потребуємо дуже багато людей. Насправді, посади дуже різні, від діловодів до ОПРЛА, до стрільців, зрозуміло ж таки, мінометчиків. В принципі, посад дуже багато, насправді, є свободних, скажімо так. Тому ми чекаємо поповнення в ряди 119-ї бригади. А люди можуть звертатися напряму до вашого підрозділу, щоб вступати в лави, так? І, наприклад, якщо є тилові посади, чи людина може собі обирати там, і ви, от, наприклад, Стас сказав, що треба фахові, так? Типу, люди певного фаху, які самі фахівці вам потрібні? В принципі, в нас є офіційна сторінка Facebook, і туди можна написати, і вам там вже дадуть точну і повну відповідь. Тому що для людей, які рекрути, для них одна заходу, як то скажемо так, в підрозділ. От. А для тих, хто вже військовослужбовець і хоче провод, то для них трошки інше. Тому, ну, в принципі, я ж кажу, можна написати на сторінку 119-ї бригади в Фейсбуці, і там вже більш точно вам підскажуть, як це зробити. Зорієнтують, так? От, до речі, я хотіла вас запитати, Маргарито і Стас, от жінка-військослужбовець, і піднімалася тема якраз мобілізації жінок. Як ви вважаєте, чи це актуально, чи потрібно це вводити в Україні? Це просто ваша думка, як громадян України, так? От, ну, але людей, які воюють. Заставляти когось воювати – це не дуже круто. Тому що, ну, це
мотивовані, скажімо так, вони набагато більше роблять для армії, для країни і тому подібне. От, бувають такі випадки, що от, ну, просто людину, як то кажуть, спіймали на вулиці, привели, і він нічого не хоче робити, і нічого, в принципі, не робить. Ну, до речі, тут я з вами погоджуюсь. Мала нагоду, до речі, спілкуватися з дівчиною, яка є командиром артилерійського розрахунку. Це 56-та бригада, і їй дуже-дуже гарно це вдається. Це якраз те, що ви, до речі, казали і Стас, і Маргарита, це те, що питання мотивації, що вона, це було її рішенням, вона хотіла, і вона це робить, і робить це вона на надзвичайно крутому рівні. Тобто, бачите, все-таки спрацьовує саме мотивація. Що ж, ось ця передосторога Стаса до того, щоб ви йшли до Збройних сил України. Насправді, чому ви переживали, Стаса? Це, можливо, момент трошки таких ревнощів, тому що все-таки це переважно чоловічий колектив. Чи все ж таки ви переживали за безпеку коханої? Ну, в першу чергу я переживав за безпеку коханої, тому що ви самі розумієте, що це війна. І не хотів того, щоб вона долучалась до лав Збройних сил. Але Маргарита, жіночка настирчива, і вона сказала, я піду в військомат, підвіз в військомат. Нехай слухає. Ви не шкодуєте, так, Маргарита? Тобто за ваше рішення ви вважаєте його правильним, так? Так, шкодувати я вже буду потім, якщо там що. А зараз, в принципі, не шкодую. Я зробила свій вибір, тому я тут. А ви познайомилися до того, як вступили в Збройні Сили України, так? Взагалі, от як відбулося ваше знайомство? Ну і насправді ці почуття, які переросли, так, таке щось велике, і ви, в принципі, разом навіть на війні ви залишаєтеся разом. Ну, познайомилися ми досить випадково через наших друзів. Якось зустрілись там, посміхнулись друг другу. Потім я пригласив каву, якось закрутились. Та і... Так, це було в 21-му році, мабуть. От, десь так, в серпні, в серпні 21-го року, от, і якось, і все, все закрутилось. От. А хто перший проявив ініціативу? Поніслав, звичайно. О, це дуже добре, це він молодець. Ви вже, по суті, з 21-го року ви разом, так? А Маргарита, я знаю, що ви не одразу потрапили так в підрозділ Станіслава, ви переводилися, так? От наскільки... І, до речі, ось про питання, як ви проходили, ось коли ви призивалися, в мене були дівчата-військові на інтерв'ю, і, можливо, знаєте, Анастасія Блищик, так? От вона розповідала про те, що дуже важко, їй відмовляли, навіть там просто проганяли з купою документів. Тобто, як вона каже, коло пекла цілий пройшла, що все-таки її призвали. Чи у вас теж були ці проблеми, чи насправді призивалися легко? Коли я прийшла у військомат, то, в принципі, я ж кажу, в мене не було таких прям сильних проблем, але ми недовго там саме в військоматі, чоловік заповняв мене, що це мені не потрібно, ви ж там за освітою вчитель, вам треба вчити дітей і тому подібне, і що вам це не потрібно. Я кажу, я ніколи не працювала зі спеціальністю, і от, ну, я готова, я хочу захищати Україну. От. Ну, в принципі, так я не можу сказати, що там якісь були проблеми. От, спочатку ми були у різних підрозділах зі Станіславом, десь приблизно місяців 8. От, було складно тим, що Станіслав знаходився далеко від мене. Там був дуже поганий зв'язок, і нам рідко ми зідзвонювалися, там намагалися по відеозв'язку, але постійно це погане з'єднання і тому подібне. Ну, і було дуже складно. От. І через 8 місяців нам вдалося, щоб я перевелася до Стаса. От. Ну, і зараз, в принципі, проблем немає. А я взагалі ставлю таке питання. Ну, зазвичай чоловіки доволі ревниві. І ви потрапляєте в чоловічий колектив. Чи в Стаса була велика конкуренція? В принципі, так я не можу сказати, що там якось Стас ревнував чи щось. Раніше, коли я була в іншому підрозділі, не разом зі Станіславом, то там, ну, звичайно, що все одно роблять тобі багато компліментів, тому що жіночок насправді набагато ж менше, ніж чоловіків, от, якось так. Але, ну, так, що прям там якісь ревнощі, такого, в принципі, не буде. А як взагалі ваші побратими і посестри ставляться до ваших стосунків? Тобто ви вже разом у підрозділі, я думаю, що всі про це знають, що ви разом, так? Як підтримують, не підтримують?
Ну, іноді є такі жарти, що, типу, ну, от Станіславна, коли вже ми дочекаємось весілля, його постійно про це запитують. Багато в кого я в телефоні підписана зі Стаса фамілією. От, ну, якось так, але, в принципі, всі нормально до цього ставляться. Якось ніколи не було з цим проблем. Лише такі, ну, приємні жарти, скажімо так. Зараз є така практика, насправді, враховуючи, що це зона бойових дій, що військовим важко виїжджати, тому що відпустки дають тільки згоди командира, і все-таки це не така часта практика. Буває таке, що одружують пари саме вже на місці командири підрозділів, тобто комбати чи комбриги, чи розглядаєте ви такий варіант? Так, дійсно, є така практика, командир частини або комбриг може одружити пару, це воно дійсно є, практика працює. І у нас в підрозділу є таких декілька пар, котрі так, які одружилися саме комбат одружував чи комбриг, так? Комбат? Так. Ну, комбата є дуже приємна місія, насправді, так, серед війни, серед такого страшного, так, моторошних подій, в нього є, насправді, така класна місія, називаємо це так, об'єднувати людей, об'єднувати долі, і це дуже, дуже приємний плюс, бонус. А як часто вам вдається побувати вдома і взагалі як ви знімаєте стрес? Дома ми буваємо, в принципі, рідко, можна так сказати. От, хотілося б, звичайно, частіше, але не завжди це виходить. Як знімаємо стрес? Ну, ми стараємось так більше, якщо там є така вільна годинка, скажімо так, то там дивимося шоу. От, ну, якось трохи стараємось відволікатись від ситуації, яка, ну, нас оточує, скажімо так. От ми не дивимося новини, ми, в принципі, такі якісь більш нейтральні. От, передачі дивимося, як ти знімаєш стрес? Ну, тому що так хоч трішки можна відпочити морально. Я люблю поспати насправді. Коли це виходить, я, ну, фанатію від цього, але зараз такі часи, виспимось пізніше. Я знаю, що у вас є домашній улюбленець, який теж, напевно, добре вміє знімати стрес. Скажіть про нього трошки. Та у нас є, можна звати її собачка наша Коргі. От, я дуже давно мріяла про собаку, довго вмовляла Стас, але він казав, блін, ну зараз, ну не час, я Стас, ну я дуже хочу. І от цієї осені мені все ж таки вдалося його вмовити. От, але головне, відмічу те, що Стас через декілька днів сказав, блін, Маргарита, ти була права, собака – це клас. Тому, да, у нас є Булочка. От, коли ми можемо, в принципі, от там, коли ми там стояли на кордоні, то ми брали її з собою, вона була з нами. Зараз же сюди залишили, на жаль, її з батьками, тому що, ну, складновато. Я просто не можу це уявити, як там би вона була, наприклад, з нами сиділа в підвалі і тому подібне. Це дуже складно. Дуже нам її не вистачає, ми дуже сумуємо. Я так розумію, для психіки тварини, тому що часті вибухи, тобто і вони лякаються, і теж це потім на здоров'ї відображається, на жаль. А Стас був проти, так? Я так розумію. А тепер це улюблена Булочка. Ні, він спочатку був не проти, просто був не впевнений, що от собака саме на часі, в нього ніколи не було до цього собаки, в мене була. От, тому я знаю, що оце, що це велика відповідальність і тому подібне. Це як дитина, але, насправді, ну, так? Так, так. Давайте ще поговоримо просто про демобілізацію. Тобто ви служите, в принципі, майже з початку повномасштабної війни, і закон про мобілізацію, він так само має все пункти, які мають розписувати регламент, як відбуватиметься демобілізація для людей, які вже воюють. Тобто і там називаються різні терміни. Один з цих термінів – це 36 місяців, 48 місяців. От як ви вважаєте? І там є певні пропозиції щодо градації, наприклад, певні коефіцієнти, наприклад, люди, які перебувають в бойових діях там на нулі, тобто в нас важких умовах, у них цей коефіцієнт має бути вищим, тобто щоб цей термін строку їхньої служби був меншим. А також, от наскільки ви вважаєте, правильно це чи ні? І є ще градація по званню, наприклад, для сержантського складу, офіцерського складу і солдатів. Там теж можуть бути різні терміни. Як, на вашу думку, це має бути побудовано? На мою думку, це повинно бути побудовано одночасно з законом про мобілізацію. Тому що не може бути демобілізації, якщо немає мобілізації. Хлопців треба міняти. Так, це одно, ну, це 100%, хлопцям дуже важко. Ви просто не розумієте, що там відбувається.
І тому, щоб хлопця змінити, треба когось завести туди. А щоб завести, треба мобілізувати. Тобто це замкнуте коло. А щодо демобілізації по градації сержант, солдат, офіцер, ну, на мою думку, це не дуже, не дуже тому, чесно, так? Це не те, що не дуже чесно, а взагалі, ну, є офіцери, котрі теж не вилазять з позицій, є солдати, котрі не вилазять з позицій. І це дуже важко буде, якщо Іванов піде додому, ну, припустимо, а Петров буде далі сидіти. Ну, це несправедливо і, м'яко кажучи, не дуже. Ну, тут бачите, насправді, щодо градації по офіцерам, як пояснюють народні обранці, що це скоріше для того, щоб офіцерський склад, який має досвід бойових дій, служив довше, щоб вони могли передати свої знання. Але насправді те, що ви кажете, що якщо цей офіцер не вилазить з окопів, то це несправедливо вже до нього буде, так? Чи до неї, наприклад, так, коли людина воює, так? Ну, тобто це вже... Тобто держава має бути чесною зі своїми людьми, так, зі своїми громадянами, тим більше людьми, які добровільно пішли добровольцями захищати цю свою державу, так, свою землю. А щодо термінів, які ви вважаєте, ну, наразі вже у будь-якому випадку, тобто, вже минув певний строк, який вже прослужили люди, так, от який, на вашу думку, він має бути? Те, що враховуючи той момент, що ви кажете, що воно має, ну, і це логічно, і правильно, що воно має йти в контексті з мобілізацією, щоб не оголити лінію фронту. Тобто, мають бути люди, які прийдуть, пішли на заміну, і цих людей ще треба навчити. Правильно? Вони ж не просто зразу прийшли, вони теж мають пройти злагодження, так? Ну, навчитися, наприклад, працювати з воювати, наприклад, в цьому підрозділі, займаючи певну свою посаду. Щодо строків демобілізації, на мою думку, я можу сказати одне, це, ну, 36-48, це, ну, це просто цифри, котрі, ну, не будуть реалізовані, тому що поки не запуститься механізм мобілізація-демобілізація, про строки я вважаю, що нема сенсу розмовляти. Ну, я ще хочу додати, що все ж таки хочеться знати точну цифру, скільки от, ну, от скільки реально тобі треба прослужити, щоб вже там звільнитися зі служби. Просто в нас зараз, ну, от ми служимо і ми не розуміємо, коли це все закінчиться, коли ми там зможемо зняти форму, наприклад, і просто, ну, от відпочити. Я, ну, не кажу про те, що хочеться там піти з армії, тому подібне. Я готова це робити, скільки скажуть, як то кажуть. Скільки буде потреба, от, але... держави? Так, скільки буде потреба, але все ж таки хочеться знати от саме цей термін, і щоб розуміти якось, ну, не можемо же ми бути завжди воювати і тому подібне. Ну, от просто йдуть роки, а от певного терміну нам не встановлюють. І от за цього дуже складно, що ти, знову ж таки, навіть тут ти не можеш нічого собі спланувати, тому що ти не знаєш, як воно буде насправді. От. Просто розуміння цього горизонту, так? Тобто ось я віддав державі, так, я відслужив, так. І насправді... Так. І насправді, мені здається, коли буде оцей горизонт, люди, які мобілізуватимуться, вони не теж, напевно, якось простіше це сприйматимуть. Так? Тобто це, вони теж будуть розуміти, що от я маю прослужити там 2-3 роки, так? А потім я все-таки можу бути звільнений з лав ЗСУ. Так? Принаймні таким чином. Дивіться, таке питання, ось ми зараз всі розуміємо, що ця війна, вона затягується, вона може бути на роки. Чи це говорять і військові аналітики, це буде залежати від допомоги наших західних партнерів, так, допомоги Європи. Але ось питання до вас, от якщо війна затягується, чи бачите ви свої кар'єри саме в лавах Збройних сил України? Чи все ж таки ви хотіли би працювати по професіям, які ви мали в цивільному житті? Ну, насправді дуже складно так відповісти на це питання, оскільки, в принципі, не хочеться вірити, що це має затягнутися ще на декілька років. От, хочеться вірити на, ну, в найкраще, що в найближчий час це все ж таки закінчиться. Головне не забувати про те, що, ну, треба допомагати армії. Якщо ти там звичайний продавець, то ти можеш там зробити якийсь донат. Якщо ти не можеш зробити донат, то треба зробити звичайний репост, там розказати комусь і тому подібне. Тобто, ну, якщо кожен стане корисний, скажімо таки, для армії, то, ну, ми будемо рухатись набагато швидше, ніж зараз, скажімо так. От. Ну і хочеться вірити, що все ж таки це скоро все закінчиться, ми всі повернемося додому, зможемо побачити рідних, і хочеться вже їх всіх обійняти і тому подібне. От. Ну,
не хочеться вірити, що це буде дуже довго. Ми будемо сподіватися, що ви праві. І, до речі, зараз підтверджуючи слова Маргарити, друзі, я дуже прошу вас долучитися до збору для 119-ї бригади. Їм дуже потрібні автівки. Ворог, на жаль, розбив пікапи, і щоб вони могли надалі ефективно працювати в зоні бойових дій, захищати нашу країну. Будь ласка, підтримайте нас або донатом, або шером, або репостом. Це дуже важливо. І хоча б поставити вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей, нам вдасться все-таки зібрати необхідну суму, а всі реквізити і картки для допомоги ви будете бачити в підписі до цього відео. Я фіналізую нашу розмову питанням насправді про майбутнє, і ми сподіваємося, що все-таки наша перемога буде не за горами, що все-таки буде швидко. Якою ви бачите майбутнє нашої країни? Яким би ви хотіли його бачити? Я все ж таки сподіваюся, що це буде перемога дуже-дуже швидко, що там приблизно залишилося ще трошки. От, я думаю, що в нас буде все класно. Ми, як ніхто, показали, що, в принципі, наша держава така сильна. Ми всі разом, якщо дуже сильно захочемо, то дуже багато можемо зробити. Насправді, ми зупинили цю навалу тоді, в перші дні, так, от, коли це згуртувалися українці. Тобто, насправді, згуртувалися люди і дали відсіч ворогу. Насправді, в цьому, напевно, ця наша непереможна сила. І її треба берегти, тому що це наша найбільша, найсильніша зброя. Зброя, якої немає у ворога. А що скажете ви, Стасе? Буде в українців все дуже добре. Українці повернуться до рідних домівок, містечок і будемо жити. Що ж, друзі, я дуже дякую вам за увагу. Я нагадую, що сьогодні гостями нашого ефіру були Стас і Маргарита, військовослужбовці 119-ї окремої бригади ТРО. Я дуже вдячна вам, що ви знайшли час уникнулися до нас з зони бойових дій. Маргарита, Стаса захищають нас по Донецькому напрямку. Розповіли трошки нам про ситуацію. І, друзі, я ще раз нагадую, що в нас реквізити щодо допомоги бригаді написані в підписі до цього відео. Долучайтеся, тому що тільки разом ми зможемо перемогти цього ворога. Наша сила в єдності. Вдячні вам, що ж, Стас і Маргарита, дякуємо за захист і до зустрічі на нових ефірах.